Продовжуючи нашу наукову програму, я хотіла би зупинитись на дуже важливому і актуальній проблемі розгляду клінічних ускладнених випадків. Того, що коли до нас приходить пацієнт з складним, складною ситуацією, ну, по перше, ми повинні з'ясувати, що з якою проблемою звернулася до нас людина, що ми маємо справу, що робити, і, звичайно, які алгоритми призначення лікування найкраще призначити в тому чи іншому випадку. І тому саме за тему доповіді я взяла найскладніший складніший вид глаукоми. це саме увальна глаукома, того, що вона. Відноситься до категорії рефрактерних складних випадків, які дуже складно піддаються лікуванні і які призводять до дуже ранніх, незворотніх наслідків. Як правило, ця проблема асоціюється з увітом, або може бути наслідком некоректної, тривалої застосування стероїдної терапії. Ви бачите ще. Два десятиліття тому цей термін вперше ввів в нашу в офтальмології Джозеф Бір, і потім лише через 70 років вже була якесь сформоване уявлення, класифікація СМІ яка нам розповідала про те, з чим ми маємо справу і що треба робити. Найактуальніше проблема вносить з позиції того, що ви бачите дуже. Це в спектрі зустрічаємості глоуком – це 20% 20% пацієнтів, і при увіті е, ускладнюється майже у кожного другого пацієнта. І частота залежить від типу увіту, е, з яким ми не зразу можемо впоратись і зрозуміти, з яким еталогічним чинником ми маємо справу. Те, що стосується дітей, то майже в половині відсотках случаїв ми маємо незворотні наслідки і дуже ранні складний ускладнюючий прогноз. Я зупиняюсь на питаннях патогенезу, оскільки нам дуже важливо зрозуміти, з чим ми маємо справу, і ми, кожен з вас повинен задуматись і зробити той крок, щоб проаналізувати, яка саме тип увіальної глоукоми ми маємо. У пацієнта, того що від цього буде залежати ефективність призначеного вами лікування. Це може бути обструкція торбікулярної сітки, це найпоширеніший механізм. Це може бути пов'язана із набряком самої сітки і з впливом токсичних елементів запалення. Це може бути вторинна, відкрита котова глаукома, яка спричинена дією гіперсекрецією факторів запалення. І призводить і до цієї ж відноситься і глаукома, яка пов'язана з застосуванням стероїдної терапії. Це може бути наявність первинної відкритокутової глаукоми і потім вже вторина, приєднавшися у вітам. Це може бути вторина закрита кутова глаукома і це вже, як ви розумієте, буде зовсім інша картина і зовсім інші наслідки, і зовсім інші... Проблеми з її лікуванням. Це може бути попередня прихильність до первинного закритого кута у пацієнтів з коротким оком і мілкою передньою камерою. І знову ж таки, це будуть інші механізми, які треба задіяти, щоб її зупинити. Або комбінований механізм, тобто і рубцювання, обструкція, і враховуючи і виділяючи той патогенетичний чинник. Ми далі з вами рухаємось, повинні зрозуміти і знати, що ми повинні виділити етіологічний чинник, тобто лікування буде етіопатогенетичне і, друге, це яке пов'язане з усуненням вже наслідків. тобто, Підвищеного очного тиску, яка спричинена з'явою і появою офтальмогіпертензії, а потім вже оптичної вторинної, оптичної нейропатії, і медикаментозне і хірургічне лікування. Ну, симптоми клініка вони будуть залежати від. Того етіологічного чинника, який спричинив це і явище запалення, і для цього обов'язково треба проводити і аналіз переднього відрізку ока і. Потім те, що обов'язково ми повинні пам'ятати, що запалення може призводити не тільки до підвищеного очного тиску, а спочатку тиск може бути навпаки на, на тлі запалення, він може бути низький, а потім вже шляхом. Виявлення патогенетичних і розвитку патогенетичних механізмів, він буде ускладнюватись. Інші ознаки це кистозний макулярний набряк, як вже наслідки, ретинит і е, патагномані зміни в судинах заднього відрізку ока. І, звичайно, ми повинні проводити диференційну діагностику і розуміти, що це вторина глаукома, яка є наслідком анкілозуючого спондилоатриту або севідсфічних. Ураження, або турку саркаїдозу, або це можуть бути специфічні очні запалення, які пов'язані з високим рівнем, і які самі мають високий ризик наслідків розвинення увеальної глокоми. Це гетерохромний іродоцикліт фукса, глокома, циклітичний криз, саркаїдоз, ювенільний ревматоїдний артрит і герпетичний кератовід. І ви бачите, тут дуже важливо не забувати. і я не буду зупинятися і, і буду нагадувати при кожному можливості всім присутнім про те, що гоніоскопія це повинен бути найперший клінічний. клінічний Маніпуляції, якою повинен володіти кожен офтальмолог, який бере на себе відповідальність лікування пацієнтів з глокомою, того що ви бачите, за рахунок гоніоскопії, за рахунок аналізу кута передньої камери, ви можете виявити і зрозуміти, з яким патогенетичним чинником ви маєте справу в цьому, в цьому випадку. І далі це вже лікування у офтальмогіпертензії і її контролю. І основна мета. Це е, е, перед е, лікуванням оптальмо-гіпертензії Покращити і знизити симптоматичне запалення, і це вам допоможе запобігти майбутнім запаленням і майбутнім підвищенням учного тиску. Спочатку використовується медикаментозна терапія. Ви бачите закордонні гадлайни, які свідчать і які розписують етапи задіяння тої чи іншої протизапальної терапії для того, щоб копіювати запалення, застосовують. Всебічне і кортикостероїди, циклоплегіки, супресори, цитостатики. І в цьому розумінні дуже цікавим є нові нанотехнології. Сьогодні ми дуже багато з вами зупиняємось, і це світові тенденції, те, що стосується штучного інтелекту, цифрових технологій. Мені дуже приємно сповістити вас про з'явлення на ринку України нових Технологій від е, е, відомої світової компанії і нового препарата, який і містить ці нові технології препарат для лікування запальних захворювань очей. ЛОТЕП, і, е, який має нову молекулу. Е, в чому ж е, новизна? Я завжди з дуже великою зацікавленістю е, е Вивчаю всі новіші, новіші молекули для розуміння, що нового вони спризводять і на які ланки і чинники вони можуть, можуть сприяти. В даному випадку ми маємо з вами новий оригінальний Технологія виготовлення ретрометаболічного лікарського засобу, того, що ви е, розумієте, вторинна глаукома у виїд це запалення і ризики підвищення внутрішньоочного тиску. Тобто, нам потрібен препарат, який буде знижувати ризик підвищення внутрішньоочного тиску, і при цьому він буде мати кра... кра... кращий протизапальний ефект. Тобто летепреднол етабонат він містить молекулу, яка є комбінація оригінальних, оригінального препарату, і вона несе в собі протизапальну, протимікробну дію, і має менший вплив на поверхню. Ви бачите результати рандомізованих досліджень, які свідчать можливість застосування при керетокон'юнктивітах, тобто при задіянні рогівки, і які не несуть вплив і наслідки незворотньої дії. На рогівку при застосуванні цього засобу, ми маємо результати рапдомізованих досліджень, які нам свідчать про ефективність, тобто про зниження протизапальної реакції. І, що саме основне, ми маємо рапдомізоване дослідження, яке свідчать про те, що цей препарат не впливає на рівень внутрішнього очного тиску і забезпечує високий профіль. І що саме також важливе, це Вплив і, і, і застосування і виклик побічних дій. І ви бачите, що препарат не визиває побічних дій і комфорт при застосуванні, а це значить, що комплайнс, а це значить, що ми будемо мати гарний відклик цієї терапії у пацієнтів. І, звичайно, при лікуванні запалень ми повинні пам'ятати про зволоження, про зниження гіперосмолярності сльози, і для цього ми повинні. Застосовувати знову ж таки оригінальні препарати, які мають гарну осмолярність гіалуронової кислоти, і це артелакс плеск сьогодні. Нам може в цьому допомогти як безконсервантна форма, яка може застосовуватись і при використанні контактних лінз. Артелак гіпрамілоза має в собі речовини, які, крім за всього, вони викликають репарацію, репарацію рогівки і спричиняють вираженість і зниження симптомів подразнення. Тобто Тобто в комбінації з протизапальними глюкокортикостероїдами вони будуть мати доцільність їх застосування при даній патології пацієнтів. І, звичайно, ми з вами підходимо до необхідності знизити очний тиск при вторинній овіальній глокомі, і тут вибір препарата це основна проблема, про яку нам треба з вами здолати. Ви бачите завдяки гадлайнам. Розписані етапи застосування тих чи інших діючих молекул. Звичайно, бета-блокатори є препаратами вибору при цій патології, як і інгібітори карбонгідрази. Крім того, є результати дослідження, які свідчать про можливість застосування селективних альфа 2 адренергічних агоністів, які теж можуть бути задіяні при лікуванні цієї категорії пацієнтів, але те, що стосується гіпотензивного профілю. А ми знаємо, що при овіальній вторинній глаукомі тиск буде дуже високий, і нам треба знизити на якомога нижчий рівень внутрішнього тиску і задіяти сучасні молекули. Ми пам'ятаємо сучасні гадлайни про те, що аналоги простагландинів є препаратами першого вибору. Першої лінії і їх можливість до зниження тиску, вона не перевершена. Але тут виникають питання. І я спеціально проаналізувала сучасний досвід. Я звернулася до досвіду колег, який був доступний і на світовому конгресі офтальмологів в цьому році, і завдяки підтримки наших фахівців з Великобританії і того доступу, який відкрили для нашої кафедри для офтальмологів України приєднатись до їх конгресу, я проаналізувала їх. Досвід, ті е, результати е, досліджень, і що ж про що е, свідчить цей аналіз? Е, про те, що е, аналоги простагландинів можуть бути корисними. При спокійному оці в, в, в ситуації ремісії при увільній глоукомі для зниження внутрішнього тиску. Наступна позиція, яку суперечку треба було придолати, це вплив аналогів простагландинів на виклик кістозного макулярного набряку. І ви бачите, що дослідження свідчать про те, що молекула Латанапрост і латанапростен була така ж ефективна. При впливі і при зниженні внутрішнього чного тиску, як і комбінація бримаменідіна і тімолола у пацієнтів на ноувіакального глаукому. і крім того, вона не викликала рецидиви рецидив запалення і не призводила до, до кістозного макулярного набряку, тобто була настільки ж ефективна і безпечна. І Ще одна позиція це вплив і, і на індукцію хронічного запалення і на можливість ускладнення і підвищення конюнктивіта. І ви бачите, що застосування рапдомізоєне дослідження свідчать про те, що застосування аналогів простагландинів не викликало запалення конюнктиву у пацієнтів вже наявною увіальною головкомою, і такого ж висновку і підтверджувало можливість використання місцевих аналогів простагландинів у пацієнтів з увіальною. В Глукому, і воно е е автори е Автори робили висновки, що навряд воно могло мати негативний вплив на подальшу фільтраційну хірургію, що дуже важливо, тому що ми розуміємо, що ці всі пацієнти будуть рано чи пізно обов'язково прооперовані, і це не викликало на індукцію хронічного запалення в майбутньому, тобто аналоги простагландинів і простамідів можуть бути препаратами першого ряду вибору терапії у пацієнтів з увеальною гловкому, особливо. В ситуації латентного періоду цього захворювання і не будуть ускладнювати подальший перебіг і проведення хірургічного втручання або в прояву кистозного макулярного набряку. Але тут ми повинні пам'ятати, що неможливість застосування у пацієнтів з гепетичним кератитом і кератовітом це треба уникати задіяння цих цих препаратів. Тому знову ж таки нанотехнології від, від компанії Бауш, яка завжди виводить на ринок лише опробовані мультицентрові за рахунок мультицентрових досліджень з застосуванням, з застосуванням новіших технологій препарати, нам з вами репрезентувала новий препарат з, двойною, з двойним напрямком дії. Візулта має в собі молекул було латана простена да, яка шляхом хімічної активації нам дає молекулу оксиду азоту. За рахунок цього, цієї молекули ми маємо додатковий шлях відтоку для внутрішньої очної рідини, тобто не тільки увіасклеральним відтоком, а за рахунок підвищення трабекулярного відтоку знижується внутрішній очний тиск, а за рахунок цього ми маємо більш Виражений рівень зниження внутрішньоочного тиску, ви бачите, майже на 10 мм тутного стовпчика. Це на 32 в порівнянні з вихідним рівнем. Ми маємо в порівнянні грабномізованих дослідженнях доведене зниження в порівнянні з оригінальним латанопростом і з. Досягненням цільового внутрішнього очного тиску у більшій кількості пацієнтів нижче 18 мм тутного стопчика. Ми бачимо гарний гарний ефект побіч... і низький ризик побічних дій. Ми маємо підтверджуючи рапдамізоване дослідження, чисельні закордонні. Закордонні результати, і я маю також власний досвід застосування цього препарату. Я взяла глаукому, ускладненого, ускладненого пацієнта, який вже лікувався аналогом про простагландином, з консервантом, який не мав стабілізації внутрішнього очного тиску. І що саме недобре в цьому, це великі коливання протягом доби. Ви бачите і оптична когерентна томографія, що дуже важливо в. Нього було виражено прогресування полів зору. А ми пам'ятаємо е, наші сучасні гадлайни, які нам свідчать, що ми повинні враховувати маркер прогресування полів зору і враховувати коефіцієнт VFI цих. І якщо би ми не Спричинили жодних дій, то через 5 років 47-річна пацієнтка вже би втратила половину полівзору, а це в віці 52 років. Ми бачимо сучасні рекомендації, які свідчать про те, що перш якщо перша лінія препарат не підходить, треба не додавати інший препарат, а перевести пацієнта на. Монотерапію теж до групи, яка відноситься до терапії першого вибору. І тому я перевела пацієнта на латано і ви бачите, через вже три тижні я отримала стабілізацію тиска до цільового рівня, коливання протягом доби були невільовані. І ви бачите гарну поверхню, ви бачите гарний відклик на переносимість цього припадку. А це значить, що цільовий тиск буде задіяний тривалим часом. Крім того, при лікуванні увельної глоукоми ви бачите гіперосмалярні агенти, які, тобто загального профілю, препарати застосовують, але гіперосматичні агенти несуть значний ризик внутрішньосудинного перенавантаження рідиною, і про це треба пам'ятати, звертає особливу увагу про недоцільність використання міотиків, оскільки вони потенційно індукують запалення і в. І, і, і виникнення задніх сінь, нехі і посилують запалення. І, звичайно, другий етап, про який я вже вам казала, це хірургія. Це рефрактерні випадки тяжкої глаукоми, які без операції не обійтись, але ми повинні підготувати пацієнта до проведення цієї терапії, тим шляхами, яких я вже зазначила. І під час острого фази запалення ми повинні уникати. Хірургічного хірургічного втручання, оскільки ми будемо застосовувати ті заходи, які теж можуть мати недостатню ефективність, якщо ми з вами поставили, якщо ми провели їх в результаті великого запального процесу. На сьогодні це імплантація дрижнажних систем і трабекулектамія. Це два. Підходи, які застосовують при лікуванні цих пацієнтів, ви бачите клінічні приклади е, оклюзії е, е, трубки клапана ахмета у, із в, е, відкладенням оксидації фібріна у хворого неувіального глаукому, які були проведені е, при гострому процесі. І ви бачите з ліворуч клінічний приклад пацієнта, у який було рубцювання фільтраційної подушки при непроникаючих хірургії глаукоми, знову ж таки вактери. Фазі процесу. Тому звертаю увагу, підготовка дуже велике має значення на подальшу ефективність проведеної терапії. Тробеколектамія може бути невдалою і мати також стільки запалення. І, і, але і на це звертали увагу велика кількість наших колег, і вони пропонують препарат, вони препарують, Пропонують шляхом вибору це проведення фака трабекулектомії з мітоміцином. Тобто хірургія повинна бути комбінована. Ви розумієте, що вже задіяна хришталик в процес, і тому ефективність комбінованої терапії, хірургії катаракти, проведення дренажної хірургії з мітоміцином це буде нести найбільш тривалий і ефективний процес. Я хочу звернути вашу увагу, що Цикла і лазерна трабеколопластика недоцільні у пацієнтів цієї категорії, оскільки мають прозапальний ефект. При вторінні закритокойтові глаукомі може бути припар. Лікуванням вибору лазерна периферична іридотомія, але вона може закритися протягом часу і за рахунок розвитку вторинної запальної мембрани. Якщо є активний запальний процес кращим. Вибором це хірургічна іридотомія з заднім синехелізісом, і на даному слайді ви, ви бачите клінічний приклад використання цієї терапії і ефективність її після двох лазерних іридотомій, І ми маємо гарний відклик на терапію. Таким чином. Це складні пацієнти. Завжди ми отримуємо їх і повинні зробити наймого кращий вибір проведення лікування цих пацієнтів. І ви бачили, що в 50% випадків вони ускладнюються після увіїту. На жаль, після стероїдної терапії, некоректної стероїдної терапії, що найбільш жахливо, якщо це все відбувається в дитячому віці. Тому. Перше, це аналіз, ретельна клінічна діагностика для проведення ретельної диференційної діагностики і виявлення етіологічного чинника. Паралельне лікування того процесу етіологічного, з яким ми маємо справу. По-друге, це вплив вже на наслідки цього процесу, тобто це проведення адекватної зваженої протизапальної терапії з сучасними протизапальними заходами. І по-друге, це зниження внутрішнього очного тиску, підготовка до хірургії главкоми сучасними препаратами. Для зниження внутрішнього очного тиску, і ми пам'ятаємо про можливість застосування безконсервантних препаратів аналогів простагландинів у стадії ремісії, про можливість застосування латанопростенів і в цих, серед цих чинників. Ми повинні пам'ятати про необхідність проведення хірургічного лікування цих пацієнтів, комбінована хірургія з хірургією катаракти, можливість проведення трабеколектомії з антиметаболитами, і дренаж, дренажними еплантами з антиметаболитами, і звичайно, адекватний контроль запалення протягом усього післяопераційного і операційного періоду, і що немаловажно, це індивідуація кожного окремого пацієнта, і в залежності від, від цього. Індивідуальний підхід до кожної, кожної людини. І, звичайно, це задіяння адювантної терапії, нейропротекторної терапії, сучасних нейропротекторних засобів на основі цитіколіна, як на сьогодні містить в себе цебролюкс, як сучасна терапія, яка доведена клінічними рандомізованими дослідженнями з контролем цієї терапії з за рахунок. Викликаних коркових потенціалів статичної периметрії і, і, звичайно, це наша колегіальна поміч наші, нашими співробітниками кафедри, які завжди відкриті до вас, і на всіх наших клінічних базах. А на сьогодні вони налічуються 15 клінічних баз, і це вже не тільки в Києві, а Львів, і, і Західна Україна. І, звичайно, всі вони оснащені найсучаснішими технологіями, які і саме важне вони мають достатніх фахівців, які завжди зможуть допомогти. Ти в ваших складних клінічних ситуаціях. Я всім дякую за увагу. Я всім бажаю міцного здоров'я. Слава Україні!